Сьогодні вночі вандали пошкодили 100 метрів бордюрного каменя на будівництві славнозвісного бульвару по вулиці Богдана Хмельницького. Будівельники на ранок мали вже монтувати бордюри і фіксувати їх бетонною сумішю. Проте, за однією з версій, імовірно, у нетверезих молодиків з мікрорайону Богдана були інші плани. Мотиви цього ганебного вчинку невідомі. Проте ламали бордюри, скоріше за все, ногами. Шкоди будівництву нанесено приблизно на 10 тисяч гривень. Сьогодні вночі на бульварі Богдана Хмельницького, мешканцями нашого міста, було пошкоджено понад 100 метрів бордюрного каменю, 20 з яких не підлягають зовсім ніякої реконструкції та встановленню. Станом на першу годину ночі робітник підрядника здійснював обхід даного будівництва. На той час пошкоджень не виявлено. На 8 годину ранку всі ми наблюдали картину, як понад 100 метрів бордюрів лежали в різні боки, були пошкоджені явно ногами, не транспортним засобом, ні іншою технікою. Було викликано наряд поліції. Всі коментарі, всі свідчення відібрано. Дані дії не призводять ні до чого іншого, ніж погіршення і сроків будівництва, і величезну затратну частину. На місце пригоди був викликаний наряд поліції та складено адмінпротокол за статтею хуліганство. На щастя, в будівлі навпроти цілодобово працюють камери відеонагляду, тому винні будуть знайдені і покарані. Тому звертаю ще раз, обов'язково винні будуть покарані. Тому що встановлено як мінімум 5 камер відеонагляду поліцією, заяви до поліції написані. Будь ласка, не заважайте працювати людям.